Ви готові до наступного тижня? Сьогоднішній випуск найцікавіших новин минулого тижня частково буде присвячений подіям наступного тижня, адже ми чекали цього моменту щонайменше цілий рік, а хтось все життя. Я, звісно, кажу про презентацію Apple, на якій, як стало відомо, виступить з промовою рок-зірка 2024 року Сем Альтман, співзасновник OpenAI. Ну а що, зараз у всіх вестернів є якась своя рок-зірка, там он Блінкен приїжджав до Києва, грав на гітарі, Фред Федерігі у Apple теж грає на гітарі. Хто знає, що там буде виконувати Сем Альтман на презентації Apple. Ще в цих новинах буде достатньо про новинки компанії Samsung, тому що презентація теж не за горами, і навіть про те, як у TSMC не виходить перенести свої підприємства з території Тайваню, і можливо це взагалі неможливо. До речі, наш попередній конкурс за донат на ЗСУ вже закінчився, і переможці поступово отримують свої призи, але навіть після нього люди питають, як задонатити, як взяти участь у конкурсі, як отримати доступ до курсу по створенню контенту відосики-бабосики, тому що люди бачать старі відео, але не розуміють, що ці відео були створені тиждень тому, два тижні тому, навіть місяць тому. Так як донати для бійців на фронті ніколи не бувають зайвими, і, на жаль, після чергового прильоту клятого Іскандера нашим рятувальникам треба знову відновлюватися, я вирішив зробити для вас дуже простий, зручний і швидкий збір. Розігруємо один з найсмачніших призів. Це iPhone 15 Pro Max. Якщо виграєш iPhone, але не любиш iPhone, не проблема, продаш його за лічені хвилини. І ще я від себе додам гору крутезних аксесуарів під нього. Модні павербанки, круті кабелі, дорогі ганзарядки і інші смаколики. Це буде приємним бонусом для переможця. Цього разу розповім вам механіку в подробицях, бо бачу, що не всі розуміють, як насправді працюють донати в конкурсах. Щоб взяти участь у новому конкурсі, треба задонатити лише 300 гривень. Один донат на 300 гривень – це один умовний квиток в розіграші. Якщо людина робить донат одразу на 600 гривень, вона примножує свої шанси на виграш вдвічі, допомагаючи хлопцям на фронті. Якщо, наприклад, ви робите донат на 1000 гривень, ви примножуєте свій шанс на виграш більше, ніж в 3 рази. До речі, хто робить донат на ЗСУ на 1500 гривень, той отримує вічний доступ до курсу «Відосики-бабосики» і дуже скоро там новий навчальний модуль 3-го блоку. І, звісно, ця людина теж приймає участь у розіграші iPhone 15 Pro Max, збільшуючи свої шанси на виграш в 5 разів. Все дуже просто. Донат на 300 гривень і виберете участь у розіграші iPhone 15 Pro Max. 600 гривень, ви примножуєте свій шанс вдвічі і так далі. Тобто Монобанк буде рахувати певний обсяг донатів від кожного підписника. Я дуже прошу, якщо донатите не з Монобанк, в коментарях вказуйте будь-які контактні дані. Це важливо. І так, швидкий конкурс на донат за ЗСУ для швидкої допомоги на фронті. Долучайтесь і дивимося новини. Цьому дала, а цьому Apple не дала. Стало відомо, які айфони будуть позбавлені AI-фішок у наступному оновленні ОС. Портал Mac Rumors склав орієнтований список айфонів, які пролітають як фанера над Парижем. Це iPhone 15 і 15 Plus, вся лінійка iPhone 14, 13, 12 та 11, iPhone 10S, 10S Max і 10R, iPhone SE 2-го покоління і 3-го покоління теж. Маки та айпеди теж потраплять під роздачу. Нові функції потребуватимуть чип не старший за M1, тож лептопи на Intel теж йдуть лісом. Давно пора. Чому так і що це за несправедливість? Та просто не вистачає оперативки. Все дуже просто. Large Language Model режуть багато RAM через велику кількість параметрів. У всіх моделях, які залишаться без штучного інтелекту, по 6 ГБ оперативної пам'яті, тоді як в iPhone 15 Pro 8 ГБ. Так само, як і в базових моделях Mac на M1 і новіше. Виходячи з такої логіки, iPad 10-го покоління теж позбудеться можливостей штучного інтелекту. Але знаєте, що цікаво? Ще зовсім недавно про ці функції ніхто не знав, і всім було ок без них. А тепер відчуття, наче в тебе щось забрали. Як швидко ми звикаємо до інновацій.
А хто тут у нас отримає ще більше влади? Це Сірі. Вона наче італійська матуся, скоро керуватиме життям всієї родини. Витоки журналіста Bloomberg Марка Гурмана стверджують, що дуже скоро Сірі перезберуть таким чином, що вона зможе сприймати голосові команди для управління базовими, а трохи пізніше і сторонніми застосунками на смартфоні. І це не просто інклюзивні функції управління голосом хочуть впровадити у всю систему. За інформацією представників Apple, керівник відділу програмного забезпечення компанії Крейг Федерігі, той самий, хто грає на гітарі, поставив своїм командам завдання розробити якомога більше AI-функцій для iOS 18. Що ж Siri зможе робити? Сам зараз кажу, і навіть не віриться, що Siri щось зможе робити. Оновлений асистент дасть змогу відкривати окремі документи, переміщати нотатки в іншу папку, надсилати або видаляти електронні листи і запитувати у пристрою короткий зміст статті. Крім того, Siri аналізуватиме дії користувача і на основі цих даних пропонуватиме шорткати. Вражає, правда? Щоправда, на початковому етапі функції асистента будуть обмежені вбудованими додатками, але після релізу Apple активно залучатиме сторонніх розробників, і ми всі прекрасно знаємо, як Apple вміє мотивувати сторонніх розробників. У них це дуже круто виходить. Коли все це чекати? Не раніше наступного року. Адже інсайдери зазначають, що реалізація голосового управління вкрай складна, треба над нею попотіти. І, в принципі, так є. Цікаво і те, що для нормальної роботи нового асистента потрібен iPhone 15 Pro або вище, а для Mac і iPad мінімум процесор M1. Ось вам і відповідь на запитання, нафіга нам в наших планшетах і смартфонах таке потужне залізо. Відповідно, варто очікувати, що Apple активно спонукатиме користувачів перейти на нові пристрої. А тепер наша улюблена рубрика «Витоки та деталі». Інсайдер під ніком Setsuna Digital зміг роздобути дисплей для iPhone 16 Pro і Pro Max і поділився новими подробицями про майбутні смартфони. Він повідомляє, що товщина рамок екрана iPhone 16 Pro становитиме 1,2 мм, а у випадку з моделлю iPhone 16 Pro Max цей показник дорівнюватиме 1,15 мм. Кажучи про простими словами, це супер тонкі рамки. Для порівняння, рамки поточних iPhone 15 і iPhone 15 Pro Max досягають позначки 1,71 і 2,15 мм відповідно. Ну, тобто, коли вийшов iPhone 15 Pro Max, я думав, що ну вже меншими рамки не можуть просто бути. Виявилося, що можуть. З чуток Apple використовує технологію під назвою BRS – Border Reduction Structure, яка дала змогу скоротити товщину не тільки лівої і правої рамок, а й нижньої, що раніше вважалося складним завданням. Також, як повідомлялося раніше, iPhone 16 отримують більші датчики камери і програмовану кнопку Capture. А знаєте, що не віриться? Не віриться те, що до виходу нових айфонів залишилося 3 місяці. Так, 3 місяці. Нещодавно ми оглядали iPhone 15 Pro Max, порівнювали його з Galaxy S24 Ultra і іншими смартфонами. Здавалося б, це новий смартфон. Я досі вважаю, що у мене новий смартфон, а через 3 місяці виходить iPhone 16 Pro Max. Капець. Пам'ятаєте, пару випусків тому я розповідав про те, що відомий виробник мікросхем TSMC не може домовитися в Аризоні з американськими співробітниками. Так ось, він знов не може домовитися, але тепер вже з клієнтами. В чому суть? Зростання напруженості між Китаєм і Тайванем було однією з головних тем, що обговорювалося на щорічній технологічній виставці Computex. Хто не пам'ятає, Computex – це величезна виставка електроніки, яка проходить в Тайвані. Я одного разу на неї потрапив, був дуже вражений. До того ж, треба визначити, що Computex – це така, знаєте, виставка, але хедлайнер цієї виставки завжди була компанія Asus. Там проходив спеціальний чемпіонат Republic of Gamers, там були красиві дівчата привабливі, ходили там з материнками в руках такі. Коротше, було все круто. І зараз пройшов Computex. Це більше виставка про комп'ютерну техніку, про материнські плати, процесори, про Intel, про AMD, про Nvidia і таке інше. Так ось, TSMC обговорював з клієнтами можливість перенесення своїх заводів
з Тайваню, ну, через можливий ризик війни. Однак, як заявив генеральний директор компанії CCW, такі заходи неможливі, оскільки 80-90% виробничих потужностей знаходяться саме там. А голова компанії Power Chip Semiconductor Manufacturing Френк Хуанг, відповідаючи на запитання, чи чинять іноземні замовники тиск на тайванські фірми, щоб вони не виробляли там продукцію з огляду на напруженість взагалі, сказав коронне. Поки що ніхто про це не турбується. Але, хлопці, може вже якраз треба турбуватись, бо потім пізно буде. Але нагадаю, що TSMC таки трошки підставили собі соломки і мають запобіжні заходи на випадок воєнного вторгнення зі сторони Китаю. Якщо прогнози розвідки США збудуться, та у 2027 році Китай насправді вирішить вторгнутися на острів, машини для екстремальної ультрафіолетової літографії також відомі як EUV, на заводах TSMC можна буде вимкнути дистанційно. Але легше від цього нікому не буде. Партнер сьогоднішнього випуску дасть вам змогу залишатися на зв'язку завжди і скрізь, заощаджувати на роумінгу і, головне, забути про таке поняття, як фізична сім-карта. Я вже давно забув. Тому що з сервісом Eiralo і їхньою опцією eSIM вам це більше не знадобиться. Про всяк випадок, для тих, хто не в курсі, що таке eSIM або, можливо, забув про існування такої опції у вашому смартфоні, я нагадаю, eSIM – це віртуальна сім-карта з номером телефону та можливістю доступу до мобільної мережі. Сучасні смартфони від таких брендів як Samsung, Apple, Google і деякі моделі інших китайських виробників підтримують цю функцію. Це означає, що ви можете завести повноцінний номер телефону з доступом до голосового зв'язку та мобільного інтернету без необхідності використання фізичної сім-карти. Зміна смартфона тепер стала ще простішою. Ти просто переносиш свій віртуальний номер. Приміром, у США iPhone взагалі не підтримує фізичні сім-карти, тільки eSIM. А я на своїх Galaxy, iPhone і Pixel завжди використовую цю опцію. Виходить, що у мене будь-який сучасний флагман – це пристрій з двома номерами та підтримкою двох сім-карт. Duos – фізична сімка одного оператора і eSIM іншого. Короткі відомості про Eiralo та їхні eSIM. Ці компанії довіряє вже 10 мільйонів користувачів по всьому світу. Вони охоплюють понад 200 країн і регіонів. А головне, щоб скористатися функцію eSIM, достатньо встановити спеціальний мобільний додаток. І це набагато зручніше, ніж купувати послуги eSIM на сайтах мобільних операторів, чекати, коли на пошту прийде QR-код тощо. А пам'ятаєте, ще були часи, коли оператори примудрялися продавати eSIM як звичайні сімки? Пакунок від стартового пакета, в якому роздрукований QR-код. Жах. І так, завантажуємо Eiralo, обираємо тарифний план у застосунку, можна обрати місцевий, регіональний або глобальний тариф. Встановлюємо eSIM в налаштуваннях мережі на смартфоні і вже активуємо його там, де збираємося використовувати, тобто в пункті призначення. Все, тепер у вас є доступ до мережі. Ба більше, у мене для вас є промокод, тож встановлюйте застосунок Eiralo, зберігайте промокод зі знижкою і коли настане час скористатися зручним засобом зв'язку без прив'язки до фізичної сім-карти, ви згадаєте цей випуск новин, відкриєте завантажений мобільний застосунок Eiralo і завжди та всюди зможете залишатися на зв'язку. Зручно, вигідно, швидко. І це все завдяки eSIM від Eiralo. Усі подробиці за посиланням в описі до відео. Продовжуємо новини. Раз ми вже багато говоримо про штучний інтелект, то я вирішив теж підключити його до випуску новин і запитав у чата GPT, які прикольні речі можна купити за 200 баксів. І він запропонував золотий гамбургер. В деяких ресторанах можна придбати бургер, покритий золотом. Робота для поливу рослин. Такий маленький гаджет, який автоматично поливає ваші рослини. Крута штука. Звукову сідушку для туалету, яка відтворює різні звуки, щоб забезпечити вам комфорт і приватність. І гігантську плюшову акулу, яку можна використовувати як диван або ліжко. Але в цих рекомендаціях я чомусь не побачив Galaxy Watch FE. Певно, він ще не знає про них. А ви тепер знатимете, адже дивитеся новини на каналі Лучкова. У мережі з'явилася нова інформація про новий годинник Samsung Galaxy Watch FE. Фанатська версія. Отже, згідно з італійським ретейлером, Galaxy Watch FE має коштувати в Європі приблизно 200 євро. І буде доступний у трьох
кольорах і одному розмірі – 40 мм. Зовнішній вигляд буде таким самим, як і в попередніх моделях. Невеликі зміни торкнуться лише ремінця, на браслеті з'явиться кнопка One Click, вперше використана торік у Galaxy Watch 6-го покоління. З її допомогою браслет годинника знімається простіше, ніж у попередніх моделях зі старим механізмом. Що стосується характеристик, то вони будуть такими, як у Galaxy Watch 4-го покоління, тобто Galaxy Watch FE отримає Super AMOLED дисплей, Exynos W920, такий процесор є у них, і 1,5 ГБ оперативної пам'яті, а також накопичувач на 16 ГБ, це непогано. Годинник має постачатися з захистом IP68 та зі стандартом MIL-STD810H. Акумулятор буде на 247 мАч на годину, а це десь 25-30 годин роботи без підзарядки. NFC, Wi-Fi, Bluetooth, все є, GPS і Wear OS з інтерфейсом One UI Watch 5.0. Ну і звичайно ж, куди ж без цього, в пристрої будуть різні датчики для відстеження тренувань і показників здоров'я. Скоріше за все, я буду робити огляд цих годинників, тому що зі всієї техніки останнім часом мене більше всього турбує і цікавить саме тема смарт-гаджетів і гаджетів, які впливають на нашу продуктивність, на наше життя, на спорт і на інші інтересні теми. Новинка очікується так само, як і Galaxy Watch 7-го покоління. У липні, щоправда, поки невідомо, коли саме разом із Galaxy Watch 7 чи окремо. Скоріше за все, чомусь мені здається, що це буде окремо, тому що лінійка FE завжди виводилася на ринок пізніше і окремо. Напередодні літа технологічний гігант Samsung оголосив про близький вихід свого новітнього продукту – розумного кільця Galaxy Ring. Ця подія вже викликала чимало обговорень серед експертів і споживачів, адже є така компанія на ринку, яка зветься, якщо я не помиляюсь, Oura. Це відомий виробник подібних гаджетів, і цей виробник може висунути претензії до новинки від Samsung. Galaxy Ring від Samsung – це відповідь на зростання попиту на носимі пристрої, які допомагають відстежувати фізичний стан і досягнення в області здоров'я та фітнесу. Однак Oura, володіючи значним портфелем патентів у цій галузі, вже має досвід ведення судових розглядів з іншими компаніями, що випускають аналогічні продукти і, власне, вже потирає руки. Попередні звіти вказують на те, що основні проблеми можуть виникнути навколо загальних технологій, що використовуються в розумних кільцях, таких як інтеграція батареї, системи оцінки фітнес-цілей і датчики здоров'я. Samsung сподівається, що їхня аргументація допоможе послабити позицію Oura і забезпечити успішний запуск Galaxy Ring без юридичних перешкод. Або ж ні, тоді ми з вами побачимо декілька гостросюжетних фільмів про це, які знімуть у Голлівуді «Битва титанів», «Володар Galaxy Ring», щось таке. Єдине, що ми зараз знаємо напевно, що виробництво пристрою має стартувати всередині червня і що Samsung продаватиме Galaxy Ring у Сполучених Штатах у серпні або близько того. Наступна новина дуже крутезна. Зараз ми з вами дізнаємося, хто винен у багатьох витоках. І там дуже несподівана штука. Деякі працівники YouTube, маючи доступ до прихованих, приватних або відкладених відео, не втримуються і публікують у мережі інформацію про ігрові презентації чи релізи до того, як вони офіційно відбуваються. Просто уявіть собі, ви велика компанія або журналіст, який під ембарго завантажив на свій YouTube-канал якесь відео, але поставив його під замочок, щоб ніхто його не побачив, щоб потім відкрити. А працівники YouTube мають доступ до цих відео і такі: «Ха, круто, зараз зробимо витік». Як пише Том Гендерсон із видання Insider Game, працівники Google та, зокрема, YouTube були відповідальні за те, що напередодні нещодавньої State of Play від PlayStation перелік ігор із презентації з'явився у мережі. І це, на жаль, не єдиний подібний випадок. У звіті від 404 Media, це є таке видання, йдеться про те, що Google у власних конфіденційних документах підтвердила, що працівник компанії був відповідальним за те, що у 2017 році стояв
за витоком інформації про нову гру у серії Yoshi від Nintendo. Цікаво, що йому за це було? Однак йдеться не лише про ігри. У 2022 році відомий блогер KSI повідомляв, що коди подарункових карт Amazon, які він залишив для своїх глядачів через поразку у відео, ви засміяли, ви програли, так називалася поразка, були використані ще до того, як відео стало публічно доступним. Працівники YouTube, які мали доступ до відео раніше за звичайних користувачів, активували подарункові карти понад 10 тисяч баксів в такому еквіваленті. Просто уявіть собі. Таке саме розслідування також розпочиналося після того, як трейлер GTA 6 з'явився у мережі до його офіційної прем'єри на YouTube. Цікаво інше, що окрім звільнення кількох людей, ці розслідування не мали жодних реальних наслідків, оскільки подібна практика продовжується. Ось може тут якраз би і став у нагоді штучний інтелект, щоб виключити людський фактор, але все ж таки знаєте, якщо ви працівник якоїсь компанії, у вас є якась дуже цікава і важлива інформація, яку ви завантажуєте на YouTube тільки під замок, щоб ніхто її не бачив, її бачать. І бачать ті люди, які, скоріше за все, скористаються цією інформацією. А тепер фанфари. Компанія NVIDIA офіційно дозволила розганяти свої відеокарти. Хто цього чекав? Пишіть у коментарях, я ось сьогодні спробую зробити це на своїй 4080 Super. Що трапилось? Компанія NVIDIA не представила нові відеокарти на виставці Computex 2024, але анонсувала нові функції програмного центру NVIDIA App, який об'єднує GeForce Experience і панель налаштувань NVIDIA. Серед нових функцій – фірмовий засіб розгону відеокарт GeForce і підтримка запису потокового відео з використанням стиснення AV1. І це реально дуже круто. Тепер користувачі можуть записувати геймплей у SDR і HDR форматах із частотою 120 кадрів на секунду. NVIDIA App підтримує кодек AV1, який використовується багатьма стрімінговими платформами, що вимагає потужності GPU для кодування відео у високій якості та з високою частотою кадрів. Але сучасні відеокарти це можуть робити легко. Для активації функції необхідно зайти в налаштування NVIDIA App і встановити швидкість захоплення кадрів на 120 FPS. Найцікавішою новою функцією NVIDIA App є автоматичні налаштування розгону для мобільних і настільних відеокарт GeForce. Додаток сканує використовуване обладнання і вибирає для нього оптимальні налаштування. Просунуті налаштування дають змогу вручну змінювати напругу, потужність, температуру і швидкість обертання вентиляторів систем охолодження відеокарти. Все дуже серйозно. Під час увімкнення функція періодично скануватиме відеокарту для визначення оптимальної продуктивності вашого GPU. Повне сканування може зайняти від 10 до 20 хвилин, залежно від обраних налаштувань. У цей час компанія рекомендує не взаємодіяти з ПК взагалі, щоб не вплинути на результат. Може піти попити водички, кави, це ніколи не буде зайвим. Хороша новина в тому, що такий тип розгону не позбавляє власника гарантії, і це дуже круто. NVIDIA гарантує, що використання цієї функції не зашкодить відеокарті, і в разі проблем можна буде звернутися в техпідтримку. Це круто. Жити в офлайні стає все більш престижно, менше ризику бути під наглядом. З внутрішнього звіту Google, який би мав бути секретним, але став публічним, стало відомо, що компанія протягом кількох років допускала порушення конфіденційності користувачів і витік їхніх особистих даних, і ніяк не реагувала. У базі даних, що охоплює період з 2013 по 2018 рік, зафіксовано тисячі інцидентів, пов'язаних із проблемами конфіденційності та безпеки. Google випадково збирала голосові дані дітей, розкривала інформацію про поїздки та домашні адреси користувачів, а YouTube рекомендував відео на основі контенту, який користувачі давно видалили з історії переглядів. Але це ще не вишенка на торті. Один із найсерйозніших випадків стався у 2016 році, коли з'ясувалося, що система Google Street View розпізнавала і зберігала номери автомобілів у вигляді фотографій. Це сталося випадково через помилку в роботі алгоритму розпізнавання тексту. А може це була не
Помилка. У результаті в базі даних Google опинилася інформація про геолокацію і номери багатьох автомобілів. Ну, упс, так сталося. Користувачі обурюються, а в Гуглі розводять руками. Просто помилка. Інший інцидент стосувався оприлюднених особистих даних понад 1 мільйона користувачів, придбаного компанією Google сервісу Socratic. У відкритому доступі опинилися імейл-адреси, дані геолокації та IP-адреси, зокрема, дітей. Інформація була доступна понад рік і, звичайно ж, могла бути зібрана зловмисниками. Ще були інциденти в сервісі з пошуку попутників Waze Carpool, що призвело до розкриття особистої інформації про поїздки і домашні адреси користувачів цього сервісу. Також мав місце несанкціонований доступ співробітника Google до закритих відео Nintendo в YouTube-аккаунті з подальшим витоком даних, а ми це вже обговорювали сьогодні. Тільки уявіть, як це могло вплинути на життя людей. Скільки родин могли посипатися через недбалість Гугла. Яка цьому альтернатива? Певно, уходити жити в ліс. Але ж хто тоді для вас зніматиме відосики, поки не піду нікуди. Але історію пошуку почищу. Друзі, ось такий випуск новин був на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Беріть участь у нашому швидкому раптовому зборі за донат на ЗСУ. Крутий приз iPhone 15 Pro Max, купа аксесуарів, пауербанків, ранзарядок і таке іншого до нього. І долучайтеся. Зараз це дуже-дуже сильно важливо. Зараз дуже складний період для наших хлопців на фронті. Я розумію, що багатьом людям в Україні нелегко, але їм не легше від цього. І на них все зараз тримається. Ще раз дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями. Це допомагає просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!